Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал. Вподобай відео і розповсюдь його у соціальних мережах. Української має бути більше. Айзек Азімов. Марсіанський шлях. Читає Руслан Алексюк. Стоячи на порозі короткого коридора між обома каютами космічного корабля, Маріо Естебан Ріос похмуро спостерігав, як Тед Лонг настроював відеофон. Зображення було нікудишнє. Ріос знав, що кращого годі чекати, надто далеко вони від землі, та ще й у невигідному положенні, лицем до сонця. Щоправда, Лонг міг того й не знати. Ріос іще трохи зачекав на порозі, розвернувшись боком і нахиливши голову, аби не зачепити одвірка. А тоді, немов корок з пляшки, увірвався в камбус. Що ви шукаєте? запитав він. Хочу спіймати Хільдера, відповів Лонг. Ріос присів на край розкладного столу і дістав з полички над головою конічну бляшанку з молоком. Він натиснув на покришку, відкриваючи бляшанку, і почав збовтувати молоко, аби підігріти. І для чого? Він перехилив посудону і, присмокуючи, відпив. Просто хочу послухати, знову відповів лонг. А про витрату енергії ви подумали? Лонг насупився. Особистими відеофонами, здається, можна користуватися на свій розсуд? Так, можна. Але це нерозсудливо. Вони зміряли одне одного поглядами. Ріос був стрункий і м'язистий. Він мав довгасте похмуре обличчя з запалими вилицями, і все в його зовнішності виказувало приналежність до професії марсіянських утильників, космонавтів, що сумлінно прочісували простори між Марсом і Землею. Блакитні очі вирізнялися на смаглявому, порізаному зморшками обличчі, а воно, у свою чергу, темніло плямою. На тлі білого синтетичного хутра, яким був підбитий високий комір куртки з шкірзамінника, лонг же був світліший і делікатніший. Відкинений комір куртки відкривав темні пасма обличчя, у дечому він навіть скидався на наземника, хоча жоден марсіанин другого покоління не міг бути справжнім наземником, як мешканці землі. І що ж ви називаєте тоді розсудливістю? став допитуватися Лонг. Тонкі вуста Ріоса потоншали ще більше. З усього видно, що рейд навряд чи окупиться. Тому найменша витрата енергії це нерозсудливість. Ну, якщо так, сказав Лонг, то чому тоді ви не на посту? Адже зараз ваша черга. Ріос щось пробурчав і, провівши долонею по зарослому підборідді, підвівся та рушив з проквола до дверей. Безшумно ступаючи у своїх масивних еластичних чоботях, він обернувся на порозі, глянути на термостат і обернувся розлюченим. А я думаю, чого це така спека? Де, по вашому, ми зараз? Хіба чотири з половиною градуси це так вже й багато? Для вас, може, й небагато. Але не забувайте, що ви в космосі, а не в утепленій рудниковій конторі. Ріос рішуче перевів стрілку до краю. Вистачить нам і того, що дає сонце. Але ж камбус. Він не на сонячному боці. Дарма, і тут потеплішає. Ріос вийшов. Лонг задумливо дивився йому вслід, а тоді, ніби схаменувшись, повернувся до свого відеофону. Термостат він не вмикав. На екрані зображення лишалося так само розпливчатим, проте щось все ж таки можна було розібрати. Лонг відкинув вмонтоване в стінку сидіння і, подавшись вперед, терпляче вислухав офіційні повідомлення. За кілька хвилин сітка поступово розійшлась, і прожектори вихопили знайому постать бородання, яка росла прямо на очах, аж поки не заповнила весь екран. І тоді, незважаючи на цілу гамму шумів, спричинених. Електронними бурями з відстані 20 мільйонів миль дуже ефектно пролунало. Любі друзі, шановні земляни, щойно ріо ступив у рубку, як відразу помітив спалах радіомаяку. Йому здалося, що то сигнал радара і руки миттю зросив холодний піт, але то лишень озвалось його сумління. Власне, за інструкцією, не дозволяється покидати рубку під час вахти, хоч усі й виходили на п'ять хвилин, аби випити кави, певні, що космос чистий, а потім все ж таки потерпали, а чи не прогавили вони знахідку. Бували випадки, коли їхні побоювання і дійсно справджувалися. Ріос увімкнув багатосмужну розгортку, знову зайва витрата енергії, але. Краще вже перестрахуватися, аніж губитись у здогадах. Космос був чистий, якщо не рахувати віддалених сигналів, що йшли від сусідніх кораблів утильників. Він увімкнув радіозв'язок. На екрані з'явилася русява голова довгоносого Річарда Свенсона, другого пілота найближчого корабля з боку Марса. Здоров, Маріо! гукнув Свенсон. Салют! Що новенького? Відповідь почулася за якусь секунду, адже швидкість електромагнітних хвиль також не безкінечна. О, ото я мав сьогодні! А що таке? поцікавився Ріос. Пощастило вийти на об'єкт? Вітаю! Ха! Якби ж то я його дістав, похмуро відповів Свенсон. Щось перебило? Та хай йому біс. Повернув не в той бік. Ріос знав, сміятися не можна. «І Як же ти примудрився? співчутливо промовив він. Я тут ні до чого. Він, виявляється, рухався поза площиною екліптики. Якийсь Бовдур навіть не зумів його як слід скинути. А мені було звідки знати. Я собі виміряв відстань до контейнера, певний, що його орбіта іде звичною траєкторією. Ти хіба б не так міркував? Так от, пішов я, як мені здалося, по найвигіднішій кривій перехоплення. А за п'ять хвилин, дивлюся, відстань між нами більшає і більшає. Сигнали ледь-ледь. Тоді я вирахував його кутові координати, однак було вже запізно. Хтось його підчепив? Та де там? Адже він поза площиною екліптики. Отже тепер шукай вітра в полі. Та не в тому річ. Контейнер був так собі. Але мені зле робиться, як подумаю, скільки пального пішло перш поки набирав швидкість, а потім коли повертався. Чув би ти, що кричав Канут. Канут був старшим братом і компаньйоном Річарда Свенсона. І що він? Сильно розсердився. Розсердився? Та я думав, він приб'є мене на місці. Як не як, ми вже п'ять місяців у космосі, і тут сам знаєш, кожна дрібничка за печінки бере. Та знаю. А у тебе, як Маріо, Ріос зробив вигляд, ніби сплюнув. От стілочки. За два тижні два контейнери, та ще й довелося ганятися по шість годин за кожним. Великі. Ти, ти смієшся. Я міг би притарабанити їх на Фобос однією рукою. Ну й рейс, гірше не буває. А коли назад, та хоч би й завтра, як на мене, ми у космосі вже два місяці і весь час з лонгом гриземося. Запала мовчанка, викликана, в очевидячки, не лишень затримкою радіохвиль. А якої ти думки про цього Лонга взагалі? Озвався нарешті Свенсон. Ріос обернувся, із камбуза долинуло тихе бурмотіння і потріскування відеофону. Та знаєш, щось я його не розумію. Не минуло й тижня від старту, а він мене питає Маріо, а чому ви стали утильником? Ну, хіба не ідіотське питання, га? Чому чоловік іде в утильники? Я йому кажу, як чого? Щоби заробляти на життя? А він мені каже ні, ні, Маріо, суть не в тому. Ти що чув, подібне. А тоді, як загнув, ви пішли в бутильники, бо такий шлях марсіан!» І що він мав на увазі? запитав Свенсон. «Ріос знизав плечима. Я не став з'ясовувати. До речі, Зараз він слухає на ультрамікрохвилях якогось там наземника, Хільдера. А, Хільдера? Він, здається, політик, член асамблеї або щось таке. Еге ж, ніби той самий. Алонга більше нічого й не цікавить. Понабирав книг фунтів на п'ятнадцять і всі про землю. Зайва купа мотлоху, та й годі. Ну, маєш ти партнера? О! До речі, мені вже пора на вахту, а то як прогавлю ще одного контейнера, тут дійде до братовбивства. Він зник, і Ріос, відкинувшись у кріслі, почав стежити за рівною зеленою лінією імпульсної розгортки. Потім увімкнув багатосмужну розгортку. Космос був чистий. Йому відлягло на серці. Найгірше, коли всі довкола виловлюють контейнер за контейнером, і ті надходять на металопереробні заводи Фобоса з чиїмось тавром, але не з твоїм. Крім того, він дещо вилив душу, і його неприязнь до лонга те, що вщухла. Даремно він взяв цього лонга в напарники. Завжди так, коли зв'язуєшся з новеньким. Вони всі спершу охочі до балачок, але цей лонг. Той усіх перевершив, знай носиться зі своїми вічними теоріями про Марс і його благородну місію у прогресі людства. Прогрес людства, шлях марсіан, нова спілка творців. І всі ці слова він вимовляє з великої літери, а йому, ріосу, не балачки потрібні. Всього на всього декілька контейнерів із особистим тавром, і все. А втім, вибору він не мав. Лонга на Марсі добре знали, і він непогано заробляв. Він був другом комісара Сенкова і вже не раз чи два ходив з утильниками в рейс. Не можна ж просто так взяти і відмахнутися від людини, не випробувавши її наперед. Хоча, взагалі то дивно з якого це милого, гірничому інженеру з пристойною роботою і доброю платнею. Забагалося раптом швендяти у космосі. Ріос не набридав Лонгові подібними запитаннями. У польоті утильники настільки тісно пов'язані роботою, що зайві розпитування не лише небажані, але й небезпечні. Проте Лонг за своїми нескінченними теревенями роз'яснив йому все сам. Я мушу летіти, Маріо, тому що. Майбутнє Марса не рудники, а космос. Ріосу спало на думку, а чи не піти йому в наступний рейс самому? Всі казали, що це неможливо, не кажучи вже про втрачені контейнери, коли лишаєш вахту для сну. А ще ж треба крім спостережень виконувати й інші обов'язки. Всі чудово розуміли, окрім того, що самотність у космосі. Може дуже швидко призвести до важкої депресії, а з напарником можна зважитися на рейс хоча б у шість місяців. Звісно, воно краще, коли екіпаж у повному складі. Але що тоді заробиш? Саме пальне з'їсть весь прибуток. Проте двом у космосі також не мед. Напарників слід міняти щоразу. З одним можна піти на утривалий рейс. З іншим ні. Річард і Канну Цвенсоне, вони, наприклад, вирушають удвох через кожні п'ять шість рейсів, як не як брати. Та навіть у них вже через тиждень виникають всілякі непорозуміння і конфлікти. Та годі з тим. Космос був чистий, і Ріос подумав, що буде краще, як він повернеться на камбус. І спробує залагодити недавню сутичку з лонгом. Зрештою, він далеко не новачок у космосі, і чхати він хотів на поганий настрій. Він підвівся, зробив три кроки і опинився в короткому вузькому коридорчику, що з'єднував обидві каюти космольота. Ріос знову постояв у дверях, спостерігаючи, як Тед Лонг пильно вдивляється у миготливий екран. А тоді різко сказав. Я увімкну опалення. Хай уже можемо собі трохи дозволити. Як хочете, кивнув Лонг. Ріос нерішуче ступив вперед. Космос, немов виметений, якого дідька сидіти й витріщатися на ту нерухому безживну лінію. І що ж цей наземник розказує? Запитав він здебільшого для того, аби почати бодай якусь розмову. Ну, здебільшого, про історію космічних подорожей все те саме. Але він вміє подати, використовує і кольорові мультиплікації, комбіновані фотознімки і кадри зі старих фільмів. Одне слово, використовує все, що лишень можна. І ніби на підтвердження його слів замість бородання. На екрані з'явилося зображення космічного корабля у розрізі. Хільдер за кадром жваво коментував окремі деталі, що були зображені на схемі різними барвами. Ось він заговорив про комунікаційну систему космольота і по екрані побігли червоні лінії, комори, двигуни із протонним мікрореактором, кібернетичні схеми. На екрані знову вигулькнув Хільдер. Але це. Лише капсула корабля, а що ж надає їй руку, що відриває її від землі? Кожен це знав, але голос Хільдера п'янив, немов наркотики. В його устах рушійна сила космольота лунала, немов таємниця століття, наче найвище одкровення. Навіть Ріос весь напружився, хоча сам більшу частину свого життя. І провів на борту корабля. Учені називають це по-різному одні законом дії і протидії, інші третім законом Ньютона, а той законом збереження кількості руху, та не у назвах суть. Звернімося до простої логіки. Коли ми пливемо, то відштовхуємо воду назад, а самі просуваємося вперед. Ідучи ми відштовхуємося від землі і рухаємося вперед. Коли летимо на гірольоті, ми відштовхуємо повітря назад і рухаємося вперед. Отже рух одного предмета вперед зумовлюється рухом другого назад, за принципом із нічого нічого не буває. А тепер уявіть собі, космоліт вагою в сотні тисяч тонн, котрий відривається від землі. Щоб він таки зміг відірватися, щось мусить виштовхнутись вниз, оскільки маса космольота надзвичайно велика, маса викидуваної речовини має бути теж відповідною, по суті, навіть такою, що не вміщається у корабель. Виходить, для зберігання цієї речовини необхідно прилаштувати позаду корабля спеціальну камеру. Хільдер знову зник з екрана. Натомість там з'явився сплюснений космоліт, а внизу зрізаний конус із жовтим написом речовина для викидування. Однак тепер, провадив Хільдер, загальна маса корабля набагато збільшилася відповідно, має зрости і її рушійна сила. Корабель іще більше стиснувся на зображенні. І до нього додався другий контейнер, більший від попереднього, а потім третій і ще більший. Власне, сам космоліт Капсула перетворився на крихітну яскраво червону цятку. «Но на біса нам це дитяче белькотіння, не витримав Ріос. Для тих, до кого він звертається, це не белькотіння, Маріо, заперечив Лонг. Земля це не Марс. Мільйони людей на землі навіть ніколи не бачили космічного корабля і не знають елементарнішого. Хільдер тим часом вів далі. Як тільки найбільший контейнер спорожніє, він відразу ж сам відокремлюється. Отже, контейнер теж викидається у простір. Гігантський контейнер на екрані здригнувся. І почав віддалятися, поступово зменшуючись. Тоді надходить черга другого контейнера, а в разі тривалого рейсу навіть третього. Тепер космоліт був червоною цяткою, від якої розбігалися три контейнери, гублячись у безмежному обширі. Ці контейнери являють собою сотні тисяч тонн вольфраму, магнію, алюмінію і сталі. Для землі вони втрачені назавжди. А ось довкола Марса чатують утильники, які виловлюють викинені контейнери, ставлять на них своє особисте тавро і тепер ті стають власністю Марса. Земля не отримує з них ні шеляга. Це трофей, і він належить тому, хто його виловив. Гей, ми ризикуємо грошима і своїм життям. Не витримав Ріас, звертаючись до Хільдера, немов той міг його почути. Як не ми, то хто іще їх підбере? Ну, які землі від цього збитки? «Та ж він, відповів Лонг, тільки й торочить, що Марс, Венера і місяць виснажують землю. Це він зараз наводить і ще один приклад. Але ж вони одержують достатню компенсацію. Щороку ми видобуваємо все більше і більше залізної руди, і переважна частина знову повертається на Марс. Лонг кивнув на екран відеофона. Якщо вірити його цифровим розрахункам, то Земля вклала у Марс 200 мільярдів доларів, а отримала руди вартістю в 5 мільярдів. У місяць вклала 500 мільярдів, а отримано магнію, титану. Та різних легких металів на 25 мільярдів. На Венеру пішло 50 мільярдів, а натомість нічого. Платники податків на землі вельми стурбовані, власне, тим, що гроші, які з них стягують, просто викидають у трубу. Доки Лонг говорив, на екрані заблимали мультиплікаційні кадри. Котрі зображували кораблі утильників на шляху до Марсу. Крихітні кораблики хижо простягали гнучкі дротяні щупальці, які, промацуючи простір, виловлювали порожні мандрівні контейнери і, випікши на них полум'яне табро власність Марса, скидали їх на Фобос. Знову з'явився Хільдер. Вони заявляють, ніби з часом усе нам повернуть. З часом, коли у них справи налагодяться. А коли воно буде? Років за сто, за тисячу, за мільйон? З часом? Окей, давайте ж повіримо їм на слово. Одного чудового дня вони повернуть нам метали і будуть самі забезпечувати себе їжею, використовуватимуть власну енергію і житимуть власним життям. Але є щось таке, чого вони нам. Ніколи не повернуть навіть через сотню мільйонів років. Це вода. На Марсі води жалюгідна цівка, тому що його маса надто мала. На Венерії її взагалі немає, бо там надто жарко. Місяць те саме, бо він замалий і там надто висока температура. Отож Земля має постачати поселенців космосу не лишень питною водою. Водою для побутових потреб, промисловості, для гідропонних плантацій, які вони начебто створюють. Але й найголовніше, водою, що мільйонами тонн викидається у простір. Що ж примушує космічний корабель рухатися? Що він викидає з себе, аби самому вирватись вперед? Колись то були вибухові гази, але це було надто дорого. Тоді Винайшли протонний мікрореактор, джерело дешевої енергії, яке перетворювало будь-яку рідину на газ, що перебував під високим тиском. А яка рідина найдешевша і найдоступніша і є в найбільшій кількості? Ну, звичайно ж, вода. Космоліт відривається від землі, забираючи з собою мільйони тонн, не фунтів, тонн води. І то тільки для того, аби він міг рухатися. Задумайтесь, земляни, наші пращури необачно й захланно спалили всю нафту землі, нерозважливо спалили вугілля, і за це ми їх зневажаємо та засуджуємо. Але у них принаймні є виправдання. Вони гадали, що у разі потреби буде винайдено замінники. Що ж, вони не помилилися. Ми маємо планктонові ферми і протонні мікрореактори, але для води замінника не існує. Жодного не існує і не буде існувати. І коли наші нащадки побачать пустелю, на яку ми перетворимо землю, яке виправдання вони знайдуть для нас, коли почнуться засухи, і Лонг нахилився і вимкнув відеофон. Мене це трохи непокоїть, мовив він сам до себе. Клятий Бовдур зумисне. Що сталося?» Ріос стривожений, зірвався на ноги. Треба перевірити сигнали. Та ну їх. Однак Лонг теж підвівся і рушив за Ріосом вузьким коридорчиком. Зупинившись посеред пілотської рубки, він промовив Якщо Хільдер. Доб'ється свого і зуміє зробити неабияку сенсацію. Ого. Він теж його побачив. Основний імпульс гнався за вторинним, неначе хорт за електричним кроликом. Космос був чистий, бурмотів Ріос. Кажу ж вам, чистий. Заради Марса. Теде, Чого ви заціпаніли? Ану, гляньте, спробуймо впіймати його в об'єктив. Ріос діяв швидко і вправно. Як не як він працював у вже два десятки років. За дві хвилини він визначив відстань, а тоді, пам'ятаючи невдачу Свенсона, виміряв кут схилення і радіальну швидкість. Один і сімдесят шість сотих радіана. гукнув він Лонгові. Дивіться, не прогавте. Лонг, затамувавши подих, крутив вернієр. Лише пів радіана від сонця. Освітлюється тільки край. Він швидко і обережно посилив збільшення, вистежуючи ту єдину зірку, що буде змінювати своє положення і, збільшуючись, набирати певної форми, доводячи тим самим, що вона далебі не зірка. Будь-що будь, я вмикаю, сказав Ріос. Більше чекати не можна. Ось він. Ось він. Збільшення все ще було недостатнім, аби розібрати. Форму світової цятки, за якою стежив лонг. Але вона ритмічно блимала, оскільки різновеликі грані контейнера, обертаючись, неоднаково відбивали сонячні промені. Ріос натис на важіль і гукнув: Тримайся, тонкі струмені пари вихопилися з випускних отворів, залишаючи за собою довгі хвости мікрокристаликів льоду. Вони тьмяно поблискували у блідому промінні далекого сонця. Вони простяглися на сотню миль від корабля, а то й більше. Струмінь, другий, ще один. Космоліт зійшов зі своєї орбіти і взяв курс по дотичній на контейнер. Бач, летить, наче комета, в перегелії!» – заволав Ріос. Ці кляті наземники навмисне так скидають контейнери. Бодай їм. Клянучи у безсилій злобі, він почав розганяти корабель, аж поки гідравлічна прокладка його крісла не осіла під ним на цілий фут, а лонг вже на силу міг втримуватися за поручні. Тихіше. запротестував він. Проте Ріос не зводив очей з імпульсів. Не подобається! Сидіть на Марсі. Струмені пари приглушено гуділи. І в цю мить заговорило радіо. Лонг, пересилюючи силу віддачі корабля, примудрився нахилитись, наче протиснувся крізь товсту густу чорну патоку і увімкнув екран. На ньому з'явився розлючений Свенсон. Куди це ви претеся трясся вашій матері? гарикнув він. За десять секунд ви будете в моєму секторі. Я женуся за контейнером. Кинув через плече Ріос. У моєму секторі? Він з'явився у моєму, а ти його не дістанеш. Вимкніть радіо, теде. Корабель із шаленим ревом, який чув лишень екіпаж, розтинав космічний простір. Тоді Ріос, не зменшуючи швидкості, вимкнув двигуни і лонге шарпонуло вперед. Від раптової тиші. Вуха позакладало ще більше, ніж від того шуму, котрий передував їй. Так, сказав Ріос, давайте швидко телескоп. Обидва припали до окулярів. Тепер було чітко видно зрізаний конус, який з проквола, обертаючись, рухався серед зірок. Першокласний контейнер. задоволено відзначив Ріос. Справжній велетень, подумав він. І нам з того чималий шмат перепаде. На локаторі ще один імпульс, озвався Лонг. Либонь, Свенсон погнався за нами. Ріос михцем глянув на екран. Ні, не нас дожене. Розміри контейнера збільшувались аж поки не заповнили весь екран. Руки Ріоса лежали на поготові на пульті керування гарпуном. Вивіривши двічі з мікроскопічною точністю кут, він викинув трос на задану довжину. А далі, налігши з розгону на важіль, вимкнув механізми розщеплення. Якусь мить все залишалося без змін. Та ось на екрані з'явився механічний трос, котрий, немов кобра, що от-от запустить жало поповз до контейнера. Він торкнувся його. Але не зачепився, а то б у мить розірвався, мов павутина. Момент обертання контейнера сягав тисяч тонн, а трос мав лише створити магнітне поле, яке б гальмувало контейнер. Вискочив ще один трос, за ним другий, третій. Ріос посилав їх анітрохи не замислюючись над витратою енергії. Він буде моїм, моїм. Присягаюся Марсом. Ріо зупинився лише тоді, коли між кораблем і контейнером простяглося вже зо два десятки сталевих тросів. Ротаційна енергія контейнера перетворилася під час гальмування на теплову і сягала такого рівня, що її випромінювання вловлювали навіть прилади космольота. Може, Тавро я поставлю? запитав лонг. Як хочете, вахта моя, так що я з залюбки. Лонг в лісу скафандр і ступив у вихідну камеру. Він був новачок і в дуже добре пам'ятав, скільки разів побував у відкритому космосі. Це був п'ятий раз, вчепившись за найближчий трос і перебираючи по ньому руками, Лонг став просуватися до контейнера. Відчуваючи крізь металеві рукавички, як вібрує трос. На гладенькому металі контейнера він випалив їхній серійний номер. У порожнечі космосу сталь нічим було окислити. Топлячись, вона випаровувалася, потім конденсувалася в кількох футах від випромінювача. Вона осідала тьмяною сірою плівкою на поверхню контейнера. Лонг повернувся до корабля. Він скинув шолом, який у приміщенні відразу ж вкрився білуватою плівкою Інею. Перше, що він почув, це був спотворений від люті голос Свенсона, що лунав з радіорубки. «Негайно ну, до комісара. Чорти б тебе забрали. Є якісь тут правила чи ні. Ріос відкинувся у кріслі, анітрохи не бентежачись. Слухай, адже він був у моєму секторі. Просто я запізно помітив його, ось і довелося заскочити у твій. Ти б не міг за ним погнатися все рівно, інакше врізався б у Марс. Ото й всього. О, ви вже повернулися, Лонгу. І він вимкнув зв'язок. Сигнальна лампочка гнівно заблимала, але Ріос не звертав на неї уваги. Що, він збирається поскаржитися комісарові? запитав Лонг. Та де там? Просто так сердиться, аби нудьгу розвіяти. Навіщо йому вся ота морока, коли він чудово розуміє, що цей контейнер наш. До речі, як вам наша здобич? Нічогенька. Нічогенька? Ха! Та вона просто шикарна. Тримайтеся, я зараз розверну його. Бокові сопла випорснули струмінь пари. І корабель почав повільно обертатися довкола контейнера. Той рушив за ним, і вже за півгодини вони кружляли у космічній порожнечі, неначе гігантський скривлений кинджал. Лонг вивірив по ефемеридах місце розташування Деймоса, і в точно розрахований момент троси розмагнітились, і контейнер вихопився по дотичній на нову траєкторію, котра за день-два. Мала би вивести його на територію складів, що розміщені на цьому марсіянському супутнику. Ріос довго дивився йому вслід. На душі було радісно. Сьогодні нам поталанило, сказав він, обертаючись до лонга. А як вам Хільдер? Що? А, ви про це слухайте. Якби я щораз раз переймався потяканням якогось там наземника, то я б ніколи і ока не зімкнув. Забудьте про нього. А по-моєму, про це забувати не слід. Ну ви геть схибнулися. Навіщо воно вам? Ідіть краще поспіть, доки ще моя вахта. Тед Лонг. Насолоджувався висотою і шириною головної магістралі міста. Уже два місяці, як комісар, наклав тимчасову заборону на рейси утильників і відкликав їх усіх з космосу. Однак п'янке почуття безмежного простору ніяк не хотіло залишати лонга. Його навіть не пригнічувала згадка про те, що заборона виловлювати контейнери. Була зумовлена вимогою землі ощадити воду, а отже, в першу чергу, обмежити її видачу на космічні польоти. Дах проспекту був пофарбований світною ясно блакитною фарбою, спроба старомодної імітації земного неба, подумав Тед. вітрини крамниць, прорізуючи стіни, водночас їх освітлювали. Звідки лясь, перекриваючи гул транспорту і кроки перехожих, долинали вибухи. Це пробивали у Марсовій корі нові тунелі. Скільки він живе, стільки пам'ятає оті вибухи. За часів його дитинства на місці цієї вулиці була недоторкана скельна порода. Місто розросталося і розростатиме й далі, аби тільки. Земля не стала на заваді. Лонг звернув на поперечну вулицю значно вущу і не таку освітлену. Магазинні вітрини змінилися тут житловими будинками, чиї фасади були прокреслені рядами ліхтарів. На зміну покупцям і вуличній метушні з'явилися статечні перехожі та галасливі дітлахи, що не зважали на заклики матерів. І йти до вечері. В останню мить Лонг згадав про гречність і зупинився на розі біля водяної крамниці. Наповніть. звернувся він до опасистого продавця, подаючи йому свою боклагу. Той відгвинтив ковпачок і зазирнув всередину. Тоді злегка трусонув посудиною і, почувши, як там щось булькнуло, весело проказав. Небагато зосталося. тож, погодився Лонг. Тримаючи шийку боклаги під самісіньким наконечником шланга, крамар стежив, аби жодна крапля не пролилася мимо. Затуркотів лічильник. Продавець закоркував боклагу і, отримавши гроші, подав її лонгові. Тепер. Тед із приємністю відчував на своєму стегні вагу наповненої посудини. До сімейного друга не випадало заходити з порожньою боклагою. До нежонатого іще так-сяк, а сюди незручно. Він зайшов у 27-й під'їзд, піднявся на кілька сходинок і вже було намірився натиснути на кнопку дзвінка та так і застиг із піднятою рукою. З за дверей долинали голоси. Один із них жіночий і досить різкий. Ти й надалі тягатимеш сюди своїх дружків. Від мене, очевидно, чекають подяки, що примудряєшся бувати вдома аж два місяці, га? Як на мене, то вистачить і кількох днів, а там дивись і знову ті утильники. Я вже давно нікуди не вилажу, почувся чоловічий голос. А зараз мають прийти у справі. Припини, Доро, заради Марса ось ось надійдуть. Лонг вирішив перечекати, поки подружжя не перейде на якусь нейтральну тему. Ну то й що? Нехай чують, відрізала Дора. І щоб комісар і не думав знімати заборони, ось так. А на що ми тоді житимемо? розпалився раптом чоловік. «Ага, Скажи мені. Теж мені знайшов проблему. Ти міг би добре заробляти й тут на Марсі, як усі нормальні люди. В цьому домі тільки одна я утильна вдова. Так, так, вдова. Ось я хто. Але якби ж то була справжня вдова, то вода могла би іще раз вийти заміж. Що? Що ти сказав? Нічого, абсолютно нічого. Не віднікуйся. Я і так знаю. Так от, Діку Свенсон. Слухай мене уважно. Я лишень сказав, викрикнув раптом Свенсон, що тепер мені зрозуміло, чому утильники не одружуються. О! То була твоя найбільша помилка. У сусідстві тільки й знають, що співчувати мені і улесливо розпитувати, коли ж бо чоловік повернеться. Господи. І як усе це набридло. Інші десь можуть бути гірничими інженерами, адміністраторами, бурильниками, зрештою. Принаймні, жінки бурильників живуть по-людськи і їхні діти не вештаються, як якісь там гультіпаки. А так, що у Пітера є батько, що його немає. Тут крізь двері прорізався ледь чутний, тонкий хлопчачий фальцет, вочевидь, із сусідньої кімнати. Мама! А що таке гультіпака? Пітере, дора підвищила голос. «А номер шість за уроки. Чи варто заводити подібні розмови при дитині? озвався стишеним голос Свенсон. Що він про мене може подумати? Тоді сиди вдома і навчай, що про тебе думати. Мам, чуєш? знову втрутився до розмови Пітер. Я, коли виросту, теж стану утильником. Почулися швидкі кроки, на якусь мить запала тиша, а тоді пронизливе Мам, ой, відпусти вухо, ай-яй, ну, ну що я тобі зробив? І знову тиша тільки чулося ображене сопіння. Лонг, скориставшись паузою, рішуче натиснув на кнопку дзвінка. Свенсон відчинив двері, пригладжуючи обома руками чуприну. А, привіт. Приглушено мовив він, а тоді голосніше Доро прийшов тед. «Слухай, Теде, а де ж Маріо? Напевно, скоро підійде. З другої кімнати поспіхом вийшла Дора, маленька, смаглява жіночка із кирпатим носом і зачесаними назад, ледь-ледь сивуватими косима. Привіт, теде. Вечеряли? Так, дякую. Може, я невчасно. Та ні, ми вже все з'ясували. Будете кави? Що ж, не відмовлюсь. Тед зняв з пояса боклагу і простягнув дорі. Ой, та що ви, ну, навіщо? У нас води вистачає. «Доро». Ну, гаразд. Вона повернулася на кухню. Крізь прочинені двері тед мигцем побачив посуд, що лежав у секотерзі, безводній мийці, яка. Миттю висмоктувала і поглинала жир із брудом. Однієї унції води досить, аби вимити начисто вісім квадратних футів посуду. Купуйте секотерх. Секотерх наш миє і шліфує, і води не потребує. У голові в нього забринів знайомий мотив, та Лонг урвав його. Як там піт? О, чудово! Вже у четвертому класі. Я, щоправда, не часто його бачу. До речі, знаєш, що він бувкнув, коли я повернувся з рейсу? Синові слова у батьковому переказі прозвучали як мудрий афоризм мудрого чада. Задзеленчав дзвінок. Увійшов Маріо Ріос. Він був насуплений і увесь червоний. Свенсон поспішив йому назустріч. Чуєш, Маріо, тільки жодних розмов про контейнери. Дора ніяк не може подарувати тобі того злощасного контейнера, а сьогодні вона взагалі не в гуморі. Ай, та кому вони здалися? Ріос скинув підбиту хутром куртку на спинку крісла і сів. Зайшла Дора і, побачивши нового гостя, видушила з себе посмішку. Здоров, Маріо. Для тебе теж каву. Ага, відповів той. Автоматично сягнувши по свою боклагу. Доро, візьміть воду з моєї боклашки!» – озвався Лонг. Хай буде моїм боржником. «Угу», – підтвердив Ріос. Що сталося, Маріо? запитав Лонг. Валяй, валяй, буркнув Ріос. Скажи, що ти мене ще торік попереджав, коли виступав той Хільдер!» Ну, то чого мовчиш? Лонг лишень здвинув плечима. Ввели ліміт, провадив далі Ріос. П'ятнадцять хвилин як оголосили. А саме який? П'ятдесят тисяч тонн води на рейс? Що? Свенсон просто спалахнув. Та з таким запасом навіть від Марса не відірвешся. то ж бо й воно. Все продумано. Кінець нашим рейсам, гаплик. З кухні вийшла Дура. І поставила на стіл кавник. Значить, кінець вашим рейсам? Вона рішуче сіла. Свенсон зробився геть безпорадний. Вводиться ліміт на воду п'ятдесят тисяч тонн», сказав лонг. Інакше кажучи, наші рейси відпадають. А, велике діло. Дора відпила трохи кави і радісно посміхнулась. І як на мене? Чудова новина! Вам, утильникам, вже давно пора знайти собі якусь путню роботу тут, на Марсі. Так, так, я знаю, що кажу. Все в космосі і в космосі. Хіба ж це життя? Доро, прошу тебе, сказав Свенсон. Ріос щось сердито буркнув. А Дора, звівши брови догори невинним голосом, сказала Я всього всього-навсього всього висловила свою думку. Ваше право, сказав Лонг. Але я хотів би сказати ось що. 50 тисяч тонн води це лише початок. Ми знаємо, що земля, принаймні партія Хільдера, хоче зробити собі на цій кампанії політичний капітал. Тому справи наші кепські. Ми мусимо будь-що роздобути воду, а то вони нас зовсім заклюють. Вірно, я кажу? Безсумнівно, буркнув Свенсон. Питання лише як, вірно? Якщо йдеться про те, як дістати воду, то. Ріос несподівано вибухнув. То є лише один спосіб, і ви його знаєте. Якщо наземники не дадуть нам води, ми її самі візьмемо. Що ж це воно виходить? Вода їм належить лише тому, що колись їхні задрипані діди і прадіди. Побоялися залишити свою щедру планету. Вода належить всім людям, незалежно від того, де вони живуть. Ми теж люди, і отже теж маємо на неї право. І що ж ти пропонуєш? запитав Лонг. Простіше й бути не може. На землі у них океани води. Хіба вони приставлять сторожів на кожну квадратну милю? Ми можемо будь-коли висісти на нічному боці планети, заправити всі контейнери і забратися геть. Невже вони нам перешкодять? Ще пак, Маріо. Навіть не сумнівайся. Сам ти як знаходиш контейнер за сотню тисяч миль? Шмат металу у неосяжному космосі, га? За допомогою радару. Чи ти гадаєш, що на землі їх немає? Чи може ти думаєш, що Земля щойно здогадається, як ми цупимо у них воду, не створить радарної сітки, аби виявляти чужопланетні кораблі? Цієї миті Дора обурено урвала лонга. Слухай, Маріо Ріос, мій чоловік у ваших нальотах участі брати не буде, щоб знову ганятись за тими контейнерами? Якби ж то тільки контейнери, зауважив Маріо. Наступного разу вони притиснуть нас на чомусь іншому. Їх потрібно спиняти відразу. Хоч би там що, а їхня вода нам не потрібна, відрізала Дора. Тут не місяць і не венера. Полярні шапки дають нам досить води. Навіть у квартирах є водогін. У нашому кварталі, наприклад, у всіх. Ну, на побутові проблеми йде найменше, сказав Лонг. Води потребують копальні, а як бути із гідропонними водосховищами. Так, Доро, як бути з гідропонними басейнами? У них завжди має бути вода. І нам давно вже пора самим вирощувати справжні овочі і фрукти, аніж сидіти на цій конденсованій гидоті, що її нам постачає земля. Ви тільки послухайте, як він заговорив, презирливо кинула Дора. Та що ти тямиш у свіжій городині? Ти ж її на язиці ніколи не мав. Я мав на язиці більше, ніж ти думаєш. Пригадуєш, я колись морквину приніс. Ну, пригадую. А що в ній такого? Як на мене, то добре просмажена протоїжа і смачніша і корисніша. На гідропоніку підвищують податки, тож вони й узяли собі за моду розводитись про якусь там городину. Та скоро все минеться. Я з вами не згоден. Як і минеться, то не так просто, мовив лонг. Хільдер цей найпевніше буде координатором. От тоді ми вже матимемо. А ще як обмежать постачання продуктів. Ну, годі. вигукнув Ріос. Що ж нам тоді робити? І тому я наполягаю, воду потрібно брати. А я кажу, що ні. Ти хіба не розумієш, що мислити і діяти отак можуть тільки земляни, оті наземники? Ти намагаєшся втриматись за пуповину, котра єднає Марс із землею. А іншого шляху ти не бачиш, нашого, марсіянського? Ні, не бачу. То, може, підкажеш мені? Тоді слухай, говорячи про сонячну систему. Що ти насамперед маєш на увазі, га? Меркурій, Венера, Земля, місяць, Марс, Фобос і Деймос. Сім небесних тіл. От і все. Але по суті, вони не становлять і одного відсотка сонячної системи. Ми, марсіяни, найближче до тих решти 99 відсотків. А там по той бік Марса, далі від Сонця, там води хоч відбавляй! Усі приголомшено втупилися у нього. Свенсон непевно запитав Ти маєш на увазі крижані оболонки на Юпітері та Сатурні? Ну, не тільки їх. Хоча й це вода хіба ні? Шар в тисячу миль завтовшки, і це немало. Але ж, але ж він весь скритий аміаком чи ще чимось? сказав Свенсон. Окрім того, ми не можемо сідати на великі планети? Знаю, знаю. Але я мав на думці дещо інше в космосі не лише великі планети, є ще астероїди, супутники, наприклад, Веста. Це астероїд у 200 миль діаметром і майже весь суцільний шмат Криги. Один із місяців Сатурна теж. То що ви на це скажете? Ти що, Теде, ніколи не літав у космосі? запитав Ріос. Як це не літав? Що за питання? Літати літав, а говориш, як наземник. Ти про відстані подумав? Від Марса до найближчого астероїда десь 120 мільйонів миль, а це вдвічі далі, аніж від Марса до Венери. А навіть цю відстань жоден лайнер не долає без зупинок. Як не на землі, то на місяці. Та й взагалі, скільки, на твою думку, людина здатна пробути у космосі? Ну, не знаю. А ти як гадаєш? Чудово, ти все знаєш і немає чого прикидатись. Максимум шість місяців. У будь-якому довіднику так написано. А як застрягнеш надовше, то можеш відразу ж прямим ходом до цього, психіатру. Хіба не так, Діку? Свенсон мовчки кивнув. І це не астероїди, продовжував Ріос. Від Марса до Юпітера 330 мільйонів миль, до Сатурна 700 мільйонів. І хто зуміє подолати таку відстань? Припустімо, що ти набрав звичайну середню швидкість, або, скажімо, для точності, розігнався до 200 тисяч миль на годину. На це піде. «Хм, враховуючи час на прискорення і гальмування, шість сім місяців до Юпітера і десь рік до Сатурна. Звичайно, теоретично можна розігнатися, але де ти візьмеш для цього воду? Ух ти! пискнуло щось. Сатурн. Дора притьмом обернулася. Пітере, ану марш до себе в кімнату. Ну, мам, не мамкай. Вона хотіла було встати, але Пітера мов язиком злизало. Доро, може б, ти трохи посиділа з ним? втрутився свенсон. Ті ж йому там уроки в голові, коли тут такі розмови. Дора сердито пирхнула і навіть не ворухнулась. Нікуди я звідси не піду, поки не визнаю, що затіяв цей лонг. Але я кажу вам відразу, все це мені дуже не до вподоби. Харазд, схвильовано сказав Свенсон. Давай не будемо про Юпітер і Сатурн. Я певен, тед на них і не розраховує. А якщо взяти весту, туди летіти 10-12 тижнів, І ще стільки ж назад. 200 миль у діаметрі. Це ж 4 мільйони кубічних миль криги. Ну, то й що? здивувався Ріос. А що ми будемо робити на весті? Встановимо техніку і будемо добувати цю кригу. Ти уявляєш, скільки це забере часу? Я, власне, мав на увазі Сатурн, урвав суперечку Лонг. Та я йому товчу що до Сатурна 700 мільйонів миль, а він усе своє, вибухнув Ріос. Стривай, Маріо, зупинив його Лонг. Звідки ти взяв, що у космосі можна витримати тільки шість місяців? Та хай йому грець, та це всім відомо. Звідки? Із порадника по космічних польотах, так його укладено на землі на підставі практичного досвіду земних пілотів і космонавтів. Ти й досі мислиш, як землянин, а не марсіянин? Слухай, ну марсіянин, врешті-решт, теж людина. Ну, як можна бути таким сліпим, га? Скільки разів кожен із вас. Перебував в космосі понад шість місяців. Е, ні. Ну, то зовсім інше, заперечив Ріос. Тому, що ви марсіяни? Тому що ви утильники професіонали? Ну, ні. Одна справа, коли ти у далекому рейсі, і зовсім інше, коли ти будь-якої миті можеш повернутися на Марс. До чого, власне, ви не вельми й прагнете? Ось про що я кажу. У землян гігантські кораблі з відеотеками і екіпажем у 15 чоловік, а ще пасажири. Однак вони витримують у космосі тільки 6 місяців. А у вас, у марсіянських утильників, лишень космоліт на дві каюти і тільки один напарник. Однак ми здатні пробути в космосі значно довше. Дора не витримала. Ви, я бачу, Збираєтеся простерчати на кораблі цілий рік і махнути на Сатурн. А чому би й ні? знизав плечі Малонг. Та запросто хіба ви не знаєте, що можемо ми, того не можуть земляни? Вони живуть у природному світі, вони мають відкрите небо, свіжий харч, повітря та й води досхочу. І тому, опинившись на кораблі, вони вельми гостро відчувають зміну. І через це. Шість місяців у космосі то їх межа. У нас же марсіан, знов таки все інше. Ми все життя проводимо, ніби на кораблі, бо ж Марс це не що інше, як корабель велетень, завдовжки у 4,5 тисячі миль із крихітним приміщенням на 50 тисяч чоловік. Ми ж тут закриті, немов на кораблі. Замисліться. Ми дихаємо завезеним повітрям. П'ємо завезену воду, яку тільки те й робимо, що очищуємо, їмо те, що їдять всі на кораблі. Як бачите, тут у нас все знайоме і звичне, тому в разі потреби ми зможемо провести у космосі навіть більше року. Дік, теж, поцікавилася Дора. Та будь-хто з нас? Е, ні, тільки не він. То хіба що ви, Лонге, чи ось той злодюшка Маріо, що зазіхає на чужі контейнери, можете на превелику собі втіху швендяти Бозна де цілий рік, тому що ви не одружені, а у Діка є сім'я, у нього дружина і син, і з нього досить. Він собі й на Марсі щось знайде. До речі, любі мої, а що як на Сатурні, ви не знайдете води. Як ви тоді зумієте повернутись? Навіть якщо води вам вистачить, то продукти точно вже закінчаться. придумують тут. Ви не праві, сухо мовив лонг. А тепер послухайте, я все добре обміскував і навіть мав розмову із комісаром Сенковим. Він допоможе. Але нам потрібні кораблі і люди. Де їх взяти? Я ще новачок. Мене ніхто і слухати не стане. А ви, ветерани, вас знають, з вашою думкою рахуються. Самі можете і не летіти, але якби ви підтримали мене і знайшли добровольців. Ну, не знаю. Передусім, буркнув сердито Ріос, потрібно багато чого з'ясувати. Ну, гаразд, дістанемося ми до Сатурна. Але де ж там та вода? О в цьому вся принада. підняв палець вгору Тед Лонг. Саме через це я говорю про Сатурн. Тому що вода там прямо в космосі літає і чекає, аби ми її забрали. Коли Геміш Сенков прибув на Марс. Корінних жителів тут іще не було. Тепер же кількість марсіян третього покоління, чиї діди народилися на Марсі, сягнуло вже понад двісті. Коли він іще хлопчаком прилетів сюди, тут була лишень купка розкиданих космольотів, що з'єднувалися між собою підземними тунелями. Рік за роком він спостерігав, як розростаються будівлі, зариваючись в глиб. І витикаючи тупі носи в розріджену, непридатну для дихання атмосферу, на його очах з'явилися велетенські сховища, котрі поглинали цілі космольоти з усім їх вантажем. На його очах із нічого виростали шахти, лишаючи на Марсовій корі здоровенні виямки. А тим часом населення Марсу зросло з п'ятидесяти. До цілих п'ятидесяти тисяч. Від усіх численних спогадів, навіяних цим землянином, він почував себе зовсім старим. Гість воскресив у його пам'яті мозаїку давно призабутих картин і теплого, затишного світу, благодатного і ніжного, немов материнське лоно. Здавалося, ніби землянин щойно відірвався від того лона. Не вельми високий і не вельми худий, швидше в тілі. Темне, ледь хвилясте волосся, чепурні вусики і чисто вимета шкіра. Вдягнений він був у стильний одяг із пластику, свіжий та акуратний. Вбрання ж Сенкова було марсіанського виробництва, добротне й охайне, але геть старомодне. Він мав порізане зморшками суворе обличчя і сиве аж біле волосся. А коли говорив, борлак йому злегка посіпувався. Земляни назвали майрон Дикбі. Він був член Генеральної асамблеї землі. Сенков був комісар Марса. Для нас це відчутний удар, мовив сенков. Як і для більшості з нас, комісаре. Хм, щось я не зовсім розумію. Я, звісно, не прагну вдавати, ніби розуміюся на земних справах тільки через те, що народився там. На Марсі жити тяжко, і ви мусите це зрозуміти значний простір на кораблі займає вода, харчі, сировина, і це забезпечує нам фізичне існування для книг і нових фільмів. Місця практично не лишається, навіть відеопрограми до нас не доходять хіба що в період місячного протистояння. Але й тоді мало хто має час дивитися. Ми щотижня отримуємо звіт від агентства Міжпланетна Преса, хоча у мене, як правило, не вистачає часу уважно його проглянути. Називайте нас провінціалами, хай так. Однак за подібних обставин ми лишень безпорадно перезираємося. Чекайте, ви хочете сказати, обачно почав дикбі, що на Марсі ніхто не чув про кампанію Хільдера по боротьбі із марнотратством? Ну, ні, не зовсім так. Є тут один молодий утильник, син мого покійного друга. Той в космосі загинув. Сенков пошкріб за вухом, добираючи слова. Так ось цей хлопчина, він захопився дослідженням історії землі та її проблемами і щоразу, виходячи в рейс, ловив відеопередачі. тому й почув того Хільдера, наскільки я зрозумів. Він чув його першу промову. Хлопчина прийшов до мене і все розповів. І, хоч я його серйозне сприйняв, про те, якийсь час таки стежив за фільмами міжпланетної преси, але про Хільдера вже майже не згадувалось, за винятком поодиноких випадків, що виставляли його якимось диваком. Так, комісаре, усе це спершу дійсно скидалося на жарт. Сенков простяг у бік столу свої довжелезні ноги і заклав одна за одну. Та воно й тепер більш на жарт схоже. Мовив він. Чим він це мотивує? Ну, використовуємо ми воду. А цифри, він ними не поцікавився. Ось вони всі у мене. Попросив, щоб підготували перед вашою комісією. Земля, як бачимо, має 400 мільйонів кубічних миль води в океанах, а кожна кубічна миля важить 4,5 мільярди тонн. І це немало. Дещо з цієї маси ми таки дійсно витрачаємо в космічних польотах. Однак більша частина води викидається в межах земного гравітаційного поля, тобто вона фактично повертається назад в океани. Хільдер же цього не враховує, заявляючи, що кожен політ витрачає мільйон тонн води. Це ж явна брехня, там і до ста тисяч не дотягує. Тепер. Припустімо, що щороку нам випадає здійснювати 50 тисяч польотів. Цього, звісно, не буває, і півтори тисячі не назбирається. Але нехай буде 50 тисяч. Допускаю, з часом їх кількість може зрости. Тоді у космос щороку буде викидатися одна кубічна миля води. І це означає, що через мільйон років. Земля не витратить навіть одного відсотка всіх своїх запасів. Дигбі розвів руками. Комісаре, міжпланетні сплави у своїй компанії проти Хільдера теж керувалися подібними цифрами. Але хіба ж ти перебореш могутню емоційну силу холодними розрахунками? Цей Хільдер ще й словечко таке пустив у хід. Марнотратники. Поступово. Він надавав йому ще й кримінального відтінку. Мовляв, банда захланних негідників, що живуть сьогоднішнім днем, грабує землю задля власної користі. Урядові він закинув, що кожен другий там саме такий, асамблею звинуватив у тому, що вона їм підкоряється, а пресі він докоряє, що та прислуговує. На жаль, для простих людей все це не виглядає безглуздим. Надто добре вже вони знають, що здатна зробити з земними ресурсами людська жадібність. Вони пам'ятають, наприклад, що сталося із нафтою в смутні часи, і як було знищено орний шар ґрунту. Під час засухи фермер і не подумає, що кількість води витрачена в космічних польотах це краплина проти її загальних запасів. Хільдер знайшов йому винуватця найсолодшу втіху для потерпілого, і тепер фермер буде звинувачувати саме вас у посусі і не відмовиться від цієї емоції заради якихось там цифр. Одного я, власне, ніяк не второпаю, сказав Сенков. Мабуть, через те, що я необізнаний з багатьма нюансами. Але. Хіба землю заселяють лише одні спраглі фермери? Наскільки я зрозумів, з усіх тих звітів у Хільдера не так же й багато прибічників, з якого це дива кілька фермерів і якісь схиблені авантюристи можуть вказувати землі, що робити. Та з такого дива, комісаре, що існує поняття «потривожене благополуччя. Сталелеварна промисловість. Помічає, що ера космічних польотів чимраз більше потребує сплавів легких металів, які виключають залізо. Різноманітні профспілки гірничників стурбовані позаземною конкуренцією. Кожен землянин, якому не вистачає алюмінію на власну будівлю, тепер, дякуючи Хільдеру, певен, що весь алюміній йде на Марс. Я знаю навіть одного професора-археолога. Котрий підтримує Хільдера лишень тому, що уряд не виділяє йому дотації на розкопки. Він свято переконаний, що всі, всі державні кошти йдуть на реактивні дослідження, космічну медицину. Ну і звісно, на вас. Це його страшенно обурює. Я бачу, зауважив Сенков, що земляни мало чим відрізняються від нас, марсіян. Ну, добре. А Генеральна асамблея. Чи вона теж на повідку у Хільдера? Дигбі кисло всміхнувся. У політиці не так уже й приємно коперсатися. Хільдер вніс законопроєкт про організацію комісії для дослідження зайвих витрат у космічних польотах. Мабуть, три четвертих, а то й більше Генеральної асамблеї були проти цього законопроєкту. Як проти нестерпного і нездорового прояву бюрократії, яким він власне і є. Проте з іншого боку, який же законодавець виступить проти розслідування рядових випадків марнотратства, ще може створитися враження, ніби він сам чогось боїться або щось приховує, або ще чого доброго має особистий зиск з того марнотратства. Хільдера ніщо не стримує висувати подібні звинувачення, правдиві вони чи ні, а на наступних виборах вони можуть суттєво вплинути на рішення виборців. Отож той законопроєкт прийняли. Тоді поставили питання, кого ж висувати у члени комісії. Ви маєте зрозуміти, супротивники Хільдера ухилилися від членства. Щоб не приймати надалі компромісних рішень. Зрозумійте мене, чим далі від нього, тим менше шансів потрапити під його приціл. І як наслідок з усіх членів комісії я єдиний супротивник Хільдера, і що найвірогідніше, це закінчиться моєю відставкою на наступних виборах. І це було б вельми прикро, сказав Сенков. Схоже, що у Марса не так уже й багато друзів, як ми думали. І нам зовсім не хотілося би втратити ще й вас. Але якщо Хілдер отримає більшість голосів, то що власне він збирається робити? Ну, як на мене, це ясно, як білий день, заявив Дигбі. Він прагне зайняти пост всесвітнього координатора. І ви гадаєте, Йому це вдасться, Ха, якщо тільки нічого не зупинить. І тоді він припинить свою кампанію. тут важко сказати. Я не знаю, що він там міркує, але якщо хочете знати мою думку, то він не зможе відмовитись від цієї компанії і зберегти при цьому свою популярність. Вона і так вже захиталася. Отож, гадаю, він буде продовжувати. Сенков почухав шию. Ясно. В такому разі порадьте, що нам, простим марсіянам робити. Ви обізнані з ситуацією, знаєте те, чого не знаємо ми. Тож, будьте ласкаві, порадьте. Дикбі підвівся і, підійшовши до вікна, визирнув. Його погляд упав на низьке склепіння сусідніх будівель. На червону, скелясту, зовсім безживну пустелю, що розділяла їх, на багряне небо і скулене сонце. Не повертаючи голови, він запитав: Невже вам подобається тут жити? Санков посміхнувся. Більшість марсіян просто не знає іншого світу. Не виключено, що земля може навіть здатися їм якоюсь. Недоладною і незвичною. Але невже вони не могли б призвичаїтись? Після Марса не можна землю не сподобати. Хіба ваші люди не захочуть відчути, як добре жити під відкритим небом і дихати свіжим повітрям? Адже ви й самі жили на землі? Ви пам'ятаєте, яка вона? Та щось таке пригадую. Однак це важко пояснити. Земля, вона просто існує. Вона підходить людям, і люди підходять їй. Люди сприймають землю такою, як вона є. А з Марсом інакше він іще не обжитий. Він не підходить людям, і ті змушені його переробляти. Вони будують світ, а не сприймають його закінченим. Марс іще дуже далекий до досконалості. Однак ми його невпинно змінюємо, і коли дійдемо до фінішу, будемо мати те, чого хотіли. Яке ж це дивовижнє відчуття усвідомлювати, що ми будуємо світ? Після такого на землі можна навіть занудьгувати. Ну, все це добре, але я певен, заперечив Дигбі, що пересічний марсіянин далеко не завжди філософ, що задовольняється таким неймовірно важким життям в ім'я майбутнього за сотні поколінь. Не зовсім так. Сенков заклав праву ногу за ліве коліно і, погладжуючи щиколотку, провадив далі. Як я вже казав, марсіяни багато у чому схожі на землян. Тобто, вони звичайні люди. Не такі вже й охочі до філософії, і все ж таки, жити у світі, що зростає у тебе просто на очах, однаково думаєш ти про це чи ні? Це щось та важить. Мій батько попервах часто писав мені на Марс усе своє життя він служив бухгалтером. Коли він помер, земля була майже такою, як і за його дитинства і юності. Він не помічав жодних змін довкола себе, так і проживав день за днем, які були схожі один на один, мов дві краплі води. Тут, на Марсі, все інакше. Щодня щось відбувається, розростається місто, вентиляційна система отримує нову порцію живлення, від полюсів протягують водогін, а оце зараз ми плануємо організувати власну. Асоціацію кінохроніки і назвемо її Марсіанська преса. Якщо ви ніколи в житті не жили серед речей, які виростають на очах, то вам аж ніяк не зрозуміти наскільки це чудово. Так, шановний, Марс суворий і жорстокий, і Земля має значно більше вигод. Але мені здається, якби наших хлопців забрали на землю. Вони би там не були щасливими. Гадаю, більшість із них почували би себе чужими та загубленими, але так і не зрозуміли б чому. Боюся, мало хто з них міг би освоїтись на землі. Дик би відвернувся від вікна. Гладенька рожева шкіра на його чолі взялася зморшками. В такому разі, комісаре, мені вас дуже шкода. Усіх. Вас. Чому? Бо я не вірю, що марсіяни зможуть тут чимось зарадити. Так само, як і люди місяця чи Венери, це трапиться не сьогодні і, мабуть, не за рік і не за два, може, й не за п'ять, але в недалекому майбутньому, гадаю, всім вам доведеться повернутися на землю. Якщо тільки. Сиві брови Сенкова зависли низько над очима. Ну, якщо тільки ви не знайдете для себе нового джерела енергії, на що надії вельми мало? похитав головою Сенков. Так, не багато. І ви вважаєте, що це наш єдиний шанс? Так, безумовно. Дигбі пішов, а Сенков іще довго сидів, утупившись у порожнечу. Тоді набрав номер місцевого відеозв'язку і за якусь мить на екрані з'явилося обличчя Теда Лонга. Твоя правда, синку, сказав Сенков, вони нічого не можуть діяти. Виходу не бачать навіть ті, котрі за нас. Як же ти дізнався, Комісаре, якби ви почитали про смутні часи, особливо про 20-те сторіччя, ви б нічому у політиці не здивувались. Що ж? Можливо, синку, принаймні, Дигбі співчуває нам, щиро співчуває, але не більше. Він каже, що нам таки доведеться залишити Марс, або ж. Знайти нове джерело води, хоча він і сам схоже в це не вірить. А ви, комісаре, ви вірите? Вірю, синку, але ж це такий ризик. Якщо я знайду кількох добровольців, то вже буде справа. Ну і як там твої успіхи? Декого вже перетягнув на свій бік. Маріо Ріоса, наприклад, а він, як ви знаєте, один із. Найкращих. Отож, От ж бо й воно добровольцями будуть наші найкращі люди, і саме таких доводиться відпускати. Але якщо ми повернемось, то увесь ризик буде виправданий. Якщо бач яке слово, тут варто сім разів відміряти. Але ж повірте, комісаре, ця справа варта. Гаразд. Я ж обіцяв, якщо земля не допоможе нам, то водосховища Фобоса дадуть вам стільки води, скільки буде потрібно. вам! На відстані у півмільйона миль над Сатурном Маріо Ріос, вколисаний ширянням солодко спав, пробуджувався поволі. І ще якийсь час самотній у своєму скафандрі рахував зірки, та подумки креслив між ними шлях. У перші тижні все йшло як під час звичайного рейсу, лишень муляло відчуття, що кожна хвилина віддаляла їх від людства іще на тисячу миль. Радість була затьмарена, минаючи пояс астероїдів, вони летіли. Покрутій криві, аби вийти з площини екліптики. Цей маневр забрав багато води і, мабуть, був не таким вже й необхідним, бо, хоча десятки тисяч маленьких світів на фотознімках двовимірної проекції були схожими на густий рій, насправді вони розкидані так рідко у квадрильйонах кубічних миль, які охоплює їхня загальна орбіта, що зіткнення було можливе тільки через якийсь. Безглуздий випадок. Дні безупинно тягнулися один за одним. Космос був чистим і якось сама собою народилася думка, що стежити за приладами корабля може і одна людина. Найвідчайдушніший вийшов у відкритий космос хвилин на п'ятнадцять, а другий пробув там вже з півгодини. До того часу, як пояс астероїдів лишився далеко позаду, кожен член екіпажу побував у відкритому космосі, зависаючи на кінчику троса. А робилося це вельми просто. Трос, один із тих, якими орудують в кінці польоту, закріплювався магнітом з обох кінців, один до скафандра, а другий до поверхні корабля. Виходячи з шлюза. І якусь мить електромагнітні черевики тримають вас на металевій обшивці, тоді ви вимикаєте їх і злегка напружуєте м'язи. Мало помалу, ви віддаляєтеся від корабля, і його велетенська маса іще повільніше відходить вниз. А далі справжнє диво, втративши відчуття власного тіла, ви починаєте ширяти у поцяткованій густій темряві. Якщо корабель відійшов від вас на значну відстань, ви злегка стискуєте трос долонею у рукавичці, Схопите надто міцно, і ви попливете до корабля, а він до вас. Якщо ж стиснете у міру, тертя зупинить вас. Оскільки швидкість вашого руху. Дорівнює швидкості руху корабля, то він здається нерухомим, немов намальований на якомусь неймовірному тлі. Між вами і кораблем кільцями звивається трос, якого жодна сила ніколи не примусить розпрямитись. Вашому зору відкривається лишень половина корабля, вона освітлена тьмяним сонцем. Тьмяним? Та все ж за яскравим, аби дивитися на нього безнадійного захисту поляризованого фільтра гермошолома. Друга ж половина корабля невидима чорне на чорному. Космос оточує вас кільцем і все те схоже на сон. У скафандрі тепло. Повітря у ньому автоматично очищується, їжа й напої містяться у спеціальних пристроях. І ви всмоктуєте їх майже не повертаючи голови. Та понад усе вас манить розкішне, блаженне відчуття невагомості. І ще ніколи в житті ви не почувалися так добре. Дні вже не тягнуться до безкінечності, вони вже не такі довгі, їх навіть замало. Орбіту Юпітера. Вони Перетяли десь у 30 градусах від його положення на той час. Протягом багатьох місяців він був для космонавтів найяскравішим небесним тілом, якщо не враховувати яскравої білої горошинки, на яку обернулося сонце. Коли найближче підійшли до Юпітера, дехто навіть потім із впевненістю заявляв, ніби розрізняв кульку, вищерблену з одного боку нічною тінню. Через кілька місяців кулька згасла, а натомість з'явилася нова, котра невпинно розросталася, аж поки не стала значно яскравішою за Йопітер. То був Сатурн. Спершу просто блискітка, згодом сяюча овальна пляма. Чому овальна? запитав хтось. Відповідь не забарилася. Та тож кільця! Ще пак. Ніхто із них не впустив нагоди поширяти у космосі і поспостерігати за Сатурном. Гей ти, повертайся. Зараз твоя вахта, моя вахта, та в мене ще 15 хвилин. Які 15? Переведи стрілку на місце. Хіба я не позичав тобі вчора 20 хвилин? Та ти, бабусі своїй двох не позичив би. Повертайся, чортяко, я все одно вже виходжу. Гаразд, гаразд, іду вже. Стільки галасу через якусь нікчемну хвилину. Проте жодна сварка не сприймалася всерйоз. Тут було аж надто добре. Сатурн виростав. Він зрівнявся розмірами із сонцем. А згодом переріс його. Кільця були розташовані майже під прямим кутом до траєкторії польоту, і вони велично оточували планету, що затіняла лише частину з них. І з кожним днем кільця розкидалися дедалі ширше, водночас звужуючись у міру того, як зменшувався кут їх нахилу. Наче яскраві світляки з'явилися на небі найбільші місяці Сатурна. Маріо Ріос зрадів, що прокинувся і може знову милуватися цим чудовим космічним краєвидом. Сатурн увесь у оранжевих смугах закривав півнеба. Праворуч майже чверть світила, була наче відрізана нічним покровом. Дві круглі цятки на яскравій поверхні були тінями двох місяців. Ріос озирнувся через ліве плече. Його тіло подалося трохи вправо, зберігаючи кутову кількість швидкості. Ліворуч і позаду нього іскрилося вдалині білим діамантом сонце. Ріос замилувався кільцями. Ліворуч вони виринали з за Сатурна щільною, яскраво жовтогарячою потрійною смугою. Праворуч заходили у нічну темряву і через те. Здавалися ближчими і ширшими. Наближаючись, вони ширшали, немов блискотливий розтруб горна, потім блідли, і тоді починало здаватися, що вони розростаються до безкінечності, а далі зникають. Там, де перебували кораблі утильників, у середині зовнішнього кільця біля самого краю, кільця розпадалися. Набираючи свого натурального вигляду, ілюзорні суцільні світлові смуги ставали феноменальними скупченнями твердих уламків. Миль за двадцять від ріоса, вірніше, просто під його ногами, був один із таких уламків. Він скидався на здоровенну пляму, яка порушувала симетрію космосу, і три чверті з якої були освітлені. Іначе ножем відрізані від решти нічної тінню. Віддалік виблискували розпорошені уламки, вони тьмяніли і згущувались, поки знову не зливалися у кільця. Уламки були нерухомими. Але то лишень так здавалося, оскільки кораблі рухалися довкола Сатурна по тій самій орбіті, що й зовнішній ряд кілець. Напередодні Ріос із двома десятками своїх товаришів працював на найближчому уламку. Завтра він знову працюватиме там. А сьогодні він ширяє у космосі. Маріо? запитливо пролунало в його навушниках. Маріо на мить охопило роздратування. Хай йому грець так хотілося побути на самоті. Слухаю, буркнув він. А, то це ти. Я так і думав, що це твій корабель. Як ти там? Чудово! Це ти Теде?» Я, відказав лонг. Що, якісь неполадки на уламку? Та ні, просто вийшов поширяти? Що, невже і тобі захотілося? Знаєш, часом і мене теж вабить? Краса яка, га? А тож!» – погодився Ріост. Знаєш, у книгах землян ти маєш на увазі наземників? Ріос позіхнув і зауважив, що йому так і не вдалося вимовити слово наземник із належною зневагою. Так, так. Так ось у їх книгах мені траплялося читати, як люди лежать на траві, вів Лонг. Це, знаєш, така зелена штуковина. На зразок паперових смужок, якими вкритий там весь ґрунт. Лежать, значить, вони і дивляться у блакить, а по небу пропливають сиві хмарки. Ти, мабуть, сам бачив у відеофільмах? Бачив. Але мені не сподобалося. Від того лежання і нежить можна схопити. Наскільки мені відомо, Маріо, трава зовсім не холодна. Врешті-решт не забувай. Земля вельми близько від сонця, і кажуть, що атмосфера досить щільна, аби утримувати тепло. Щоправда, сам я ну, нізащо не хотів би опинитися під відкритим небом у одному одязі, але їм, здається, це до вподоби. Та всі вони, наземники, схиблені. Напевно. Знаєш, Маріо, там ще описуються дерева, це такі здоровенні бурі стеблини. І вітер, тобто повітряні рухи. Чекай, Тед, ти що маєш на увазі протяги? Та хай вони ними самі тішаться. Та ні, не в тому річ. Просто все це дуже гарно у них описано з почуттями. Але я часто замислювався, на що воно справді схоже те відчуття, чи судилося мені коли-небудь його зазнати. Чи воно привілей самих лишень землян? І я не раз ловив себе на думці, що мені дуже бракує чогось важливого. І тепер я знаю, чого саме? Ось цього безмежного спокою у центрі пойнятого красою Всесвіту. Їх би це навряд чи привабило, відказав Ріос. Отих твоїх наземників. Надто вже вони звикли до свого нікчемного й крихітного світу, аби зрозуміти, як це гарно ширяти у космосі і милуватися з Сатурном. Зробивши легкий рух, він почав розмірено погойдуватися туди -сюди. «А сюди. – погодився з ним Лонг, я так теж думаю. Вони раби своєї планети. І навіть якщо вони переберуться на Марс, то по справжньому вільними стануть лише їх діти. Коли-небудь збудують зорильоти незбагненно величезні кораблі на тисячі людей, які десятиліттями, а то й століттями будуть існувати, немов замкнені системи, і людство розселиться по всій галактиці. Але людям доведеться все своє життя проводити на борту корабля. Аж поки не винайдуть нових способів міжзоряних польотів. Так що Всесвіт колонізують неземляни, які наміцно прив'язані до своєї планети, Всесвіт колонізуємо ми, марсіани. Це неминуче, так повинно бути, і саме таким є марсіянський шлях. Але ріос не відповідав, він знову задрімав. Лагідно погойдуючись у вісні за півмільйона миль над Сатурном. Робота на уламку виявилася зворотньою стороною медалі. Спокій, вільне ширяння у просторі про це не могло бути й мови. Щоправда, лишалася невагомість, але за нових обставин. Вона із райського блаженства перетворилася на тортури, Спробуй, но друже, попрацювати зі звичайним стаціонарним тепловим випромінювачем, незважаючи на те, що він шість футів заввишки і завширшки, і складається майже суцільно з заліза. Але тут ти можеш легко його підняти, адже важить він лічені грами. А оскільки енерція його нітрохи не зменшилася. То досить однієї необережності, і ти штовхаєш надто різко, а він спокійнісінько рухається далі і волочить тебе за собою. Тоді доводиться вмикати штучне гравітаційне поле скапандра і гепатися вниз. Керальський необережно завищив штучне поле, опустився разом з випромінювачем так різко, що йому просто перебило гомілки. То був перший нещасний випадок на всю експедицію. Але не останній. Ріос безугавно лаявся. Його весь час поривало витерти із щола, але металева рукавиця лишень кляцала об силіконовий шолом, лумко відлонюючись скафандрі. Висушувачі всередині скафандра працювали безперервно всмоктуючи вологу. І, звичайно ж, регенерували її з допомогою іонообмінної рідини, а потім, відновивши потрібну кількість солі, зливали все це в спеціальний резервуар. Або дай йому. гарикнув Ріос. Чекай, поки я не скажу, чуєш? чекай. В його наушниках задеренчав голос Свенсона. Ну, і скільки я тут маю сидіти? Поки я не скажу. відрубав Ріос. Він збільшив поле штучної гравітації і трохи підняв випромінювач. Тоді послабив поле, переконавшись наперед, що випромінювач ще кілька хвилин буде лишатися на місці, навіть якщо більше його не тримати. Відкинувши ногою трос, котрий тягся за близький обрій до невидимого звідси джерела енергії, він вімкнув випромінювач. Речовина, з якої складався уламок, закипіла під тепловим променем. І стала щезати краї величезної западини, яку він видовбав, розтоплюючись, робилися дедалі крутішими. Починай. гукнув Ріос. Корабель із Свенсоном завис майже над головою у Ріоса. Все гаразд? запитав Свенсон. Та кажу тобі давай! Із переднього сопла корабля вихопився слабкий струмінь пари. Корабель повільно став опускатися на уламок. Ще один струмінь, і корабель перестало заносити в бік. Тепер він опускався рівно. Третій струмінь пари вдарив з корми. Рух корабля зробився майже непомітний. Ріос напружено спостерігав Давай, давай! Тепер вийде! Не бійся! Корма зайшла в западину, вона майже повністю заповнила отвір. А роздуте черво корабля все більше й більше наближалося до її країв. І раптом скрегіт. Космоліт здригнувся і завмер. Тепер у навушниках почулася лайка Свенсона. «Дідь корогатий, не входить. Ріос з пересердя відшпурнув випромінювач, а сам шугонув вгору. Випромінювач зняв цілі хмари білого кристалічного пороху. Як і Ріос, коли він повернувся, ввімкнувши штучне тяжіння. Ти криво зайшов! Вайло наземне! Я заходив точно! Ти свиняче рило! Звернені назад бокові сопла корабля, випустили струмані пари, і Ріос відскочив вбік. Корабель, дряпаючи боки, видобувся з ями і злетів вгору на півмилі, Перша, ніж передні сопла, запрацювавши, зупинили його. Ще одна така спроба, і ми позриваємо з обшивки півдюжини плит, різко зауважив Свенсон. Зроби нарешті все як слід. За мною справа не стане, огризнувся Ріос. Не хвилюйся, дивись лише, аби ти зайшов правильно. Ріос підскочив і злетів метрів на триста, аби глянути на западену зверху. Борозни, що їх залишив на стінках корабель, звідси було вельми добре видно. Найбільше їх було в одному місці, десь посередині. Зараз він це познімає. Стіни почали плавитися під полум'ям випромінювача. За півгодини корабель акуратно увійшов в западину. Натягнувши скафандр, Свенсон попрямував до ріоса. Хочеш, я простежу за вмороженням, а ти вертайся на корабель і зніми скафандр. Дякую, Свенсоне, дякую, але я волію тут посидіти. Хочу подивитися на Сатурн. Він присів на край виїмки. Між ним і корпусом корабля було футів шість. Подекуди щілина звужувалася аж до двох футів, а місцями. Становила всього декілька дюймів. Вручну краще й не зробиш. Тепер лишалося обережно розтопити кригу, аби вода замерзала між стінками виїмки і корпусом космольота. Тим часом чимала брила Сатурна повільно повзла за обрій. Скільки ще кораблів зосталося вморозити? запитав Ріос. Востаннє казали одинадцять. У нас уже порядок, отже, лишилося десять. Із тих, що вже стали на місце, семеро вморожено, а два чи три демонтовано. Ну, нічого, бачу, справи наші посуваються, кивнув сам собі Ріос. Роботи ще вистачає, заперечив Свенсом. Ще ж треба поставити двигуни з іншого боку, а троси. А силова проводка. Часом мене навіть бере сумнів, чи дамо ми раду з усім цим. Коли ми летіли сюди, це мене мало турбувало. А оце зараз, знаєш, сиджу собі у рубці і знай повторюю: ну, все, нічого в нас не вийде. Застрягнемо тут із цим Сатурном над головою і повиздихаємо з голоду. У мене таке відчуття. Проте він так і не сказав, що відчуває. Просто сидів і мовчав. Ти щось забагато став думати, зауважив між іншим Ріос. А тобі що? відповів Свенсон. Мені от Пітер і Дора ніяк з голови не виходять. Чого це раптом? Адже вона відпустила тебе у політ, хіба ні? Комісар порозмовляв з нею про патріотизм, про те, як ти станеш героєм, як будеш забезпечений на все життя, і вона здалася. Ти ж не Адамс, той <загалі> взагалі від дружини потайки втік. Та ні, Маріо. Ти не розумієш. У Адамса зовсім інше. Ту його жінку варто було прикінчити, щойно вона на світ народилась. Ну, й відьма. Є ж такі, га? Вона чоловіка живцем їсть. Не пускала вона, бач, а сама, либонь, тільки й чекай, аби він не повернувся і щоб їй за нього призначили пенсію. Ну, а ти чого гризешся? Дорож тебе чекає? Свенсон понурився. Я завжди поводився з нею, немов остання свиня. Чого це? Наскільки мені відомо, ти віддавав їй усю зарплату. Від мене жодна жінка б того не мала. Що заслужила, ти отримуй і жодним центом більше. Та справа не в грошах. Я тут мимоволі почав замислюватись жінка потребує друга, а дитина батька. А я тут що роблю? Ти? Ти робиш все необхідне, аби якнайшвидше до них повернутися додому. Ех. Нічого ти не розумієш, ріосе, нічого. Тед Лонг брів по нерівній поверхні уламка. Душу його скувала така ж крига, як і та по якій він ступав. На Марсі всі розрахунки здавалися йому беззаперечними, але то був Марс. Він усе обміркував ретельно і проаналізував доцільність кожного кроку. Він і зараз добре пам'ятав хід своїх роздумів. Аби зрушити тонну маси корабля, йому необхідна тонна води. Тут не маса рівнялася масі, а добуток маси на швидкість. Іншими словами, цілком однаково чи виконати тонну води зі швидкістю миля на секунду. Чи 100 фунтів води зі швидкістю 20 миль на секунду, корабель отримає і в тому і в іншому випадку одну і ту ж кінцеву швидкість. Це означало, що сопла реактивного двигуна ставали дедалі вущими, а температура пари вищою. Але тут з'являлися складнощі чим вущими ставали сопла, Тим більше енергії губилося на тертя та завихрення, чим вищою температура пари, тим жаростійкішим має бути сопло і тим коротшим його життя. Межа у цьому напрямку була швидко досягнена. Отже, оскільки певна кількість води за умови, що пара викидається через звужені сопла, могла приводити в рух значно важчу масу, Вигідніше було збільшувати саме цю кількість. Але з іншого боку, збільшуючи об'єм контейнера, треба було збільшувати і капсулу корабля навіть відносно. Тому лайнери ставали дедалі важчі й місткіші, та чим більший контейнер, тим важча його конструкція, тим складніша зварка і все більш суворі вимоги до проєкту. І в цьому напрямку. Як виявилося, межа теж була досягнута. І тут він намацав основну, як на його думку, хибу. Чому всі неодмінно вважали, що пальне має зберігатися всередині корабля, що мільйони тонн води необхідно оточити металом. Але чому? Адже вода не обов'язково рідина. Це може бути і крига. А крижані брилі можна надати будь-якої форми. У кризі можна протопити отвори, вставити в них капсулу з двигунами, а троси утримували б капсулу і двигуни у лещатах магнітного силового поля. Лонг відчував, як вібрує під ногами поверхня. Неподалік десяток кораблів вгризалися в кригу, і уламок здригався від цих безперервних ударів. Добувати кригу не було потреби. Вона плавала брилами потрібних розмірів у кільцях Сатурна. Власне, самі кільця й були брилами майже чистого льоду, що кружляли навколо Сатурна. Це показувала спектроскопія. Та й так воно виявилося насправді. Зараз Лонг стояв на одній із таких брил завдовжки понад дві милі. І завгрубшки в милю майже півмільярда тонн води. Все в одному шматку, і він стоїть на ній. І тепер Лонг зіткнувся лицем з дійсністю. Він ніколи не говорив товаришам, скільки саме часу піде на те, аби перетворити уламок в космічний корабель. Сам він вважав, що днів зо два. Однак минув уже цілий тиждень, а він навіть не наважувався уявити, скільки іще часу їм потрібно. Тепер він навіть не був певен, що їхній план взагалі може бути здійсненим чи можуть вони із належною точністю керувати роботою двигунів з допомогою кабелів, перекинаних через дві милі крижаної поверхні. Коли їм доведеться долати могутнє тяжіння Сатурна. Питної води лишалося мало, проте завжди можна було б розтопити лід. Але ось запаси продовольства вичерпувалися. Лонг зупинився і, напруживши зір, задивився вгору. Чи справді збільшується цей уламок? Треба б вирахувати відстань. Проте зараз йому просто не вистачило б духу додати до інших клопотів іще один. Думки його знову повернулись до нагальніших проблем. Принаймні, настрій у всіх був, як то кажуть, на висоті мабуть, його супутники були просто щасливі, що вони перші, хто подолав таку далечінь, перші, хто перейшов пояс астероїдів. І хто неозброєним оком бачив Юпітер у вигляді блискучої, немов гірський кришталь кульки, та перші, хто побачив Сатурн ось таким, він зроду б і не подумав, що п'ятдесят бувалих, вивірених і загартованих у справі утильників здатні відчувати щось подібне. Але це було так, і вони пишалися собою. Він рушив далі. Раптом із замінливого обрію вигулькнули дві постаті біля напівзаритого корабля. Гей, ви там. загукав лонг. Це ти теде? озвався Ріос. Я, а то Дік з тобою. А вже ж! ходи до нас, трохи посидимо. Оце збиралися вморожувати корабель і сушимо голову, як би затягти час. Тільки не я, зразу ж вихопився Свенсон. Коли ми відлітаємо Теде?» щойно впораємось. Це не відповідь, скажеш? Іншої, наскільки я бачу, немає, пригнічено мовив Свенсон. Лонг задер голову і знову глянув на безформну пляму, що ясніла у небі. Ріос простежив за його поглядом. У чому справа? Лонг промовчав. Небо було чорне. Уламки кілець світилися на його тлі червоно-гарячим порохом. Сатурн опустився за обрій більш як на три чверті, а з ним і його кільця. Десь за півмилі від них за рогу уламку шугонув вгору корабель, осяяний оранжевим блиском Сатурна, і вмить мить щез. Крига задрижала в них під ногами. Тебе непокоїть примара? запитав Ріос. Так вони називали найближчий до них уламок. Він був зовсім близько, беручи до уваги, що вони перебували біля зовнішнього краю кілець, де уламки були розкидані відносно негусто. Від примари їх відділяло миль двадцять, і обриси цієї зазубреної брили чітко вирізнялися на небі. Ти нічого не помітив? запитав Лонг. Ріос знизав плечима. Не бачу нічого незвичайного, ніби все нормально. А тобі не здається, що вона збільшується? Чого б це? А все таки, наполягав Лонг. Ріос і Свенсон уважно придивилися до примари. Справді, немов більше, сказав Свенсон. Та ти. Ти просто нам це навіяв, заперечив Ріос. Якщо вона збільшується, то значить, що наближається до нас. А що тут неймовірного? Але ж у тих уламків стабільні орбіти. Були, коли ми тільки прилетіли сюди, відповів спокійно Лонг. Чуєте? Крига під ними знову задрижала. Ми довбаємо наш уламок вже цілий тиждень, продовжував лонг. Спочатку на нього сіло 25 кораблів, що відразу ж змінило його швидкість. Не набагато, звісно, але змінило. Потім ми топили кригу, і наші кораблі то сідали, то злітали, і все це на одному кінці уламку. За тиждень ми могли цілком змінити його орбіту, отож два уламки наш і примара. Вочевидь почали сходитися. Ну, у примари, поки що іще достатньо простору, аби проскочити повз, роздумливо сказав Ріос, вдивляючись угору. Якщо ми не можемо з певністю сказати, що вона збільшується, то, принаймні, варто вирахувати, яка у неї швидкість відносно нас, звичайно. Їй не конче мати велику швидкість. Її маса не менша за нашу, і як би легко ми не зіткнулися, вона все одно зіб'є нас з орбіти і цілком, можливо, в бік Сатурна, а ми цього прагнемо найменше. До того ж, у криги низька міцність на розрив, отже два уламки можуть розлетітися на порох. Свенсон підвівся на ноги. Сто чортів! Якщо вже я вмію визначати, як рухається скинений контейнер за тисячу миль від мене, то хіба я не дізнаюсь, що проробляє ось та гора всього за двадцять миль звідси? Він рушив до корабля. Лонг його не спиняв. Диви, як розхвилювався, зауважив Ріос. Сусідній уламок піднявся до зеніту, пройшов над ними і почав заходити. Через двадцять хвилин обрій навпроти того місця, де зник Сатурн, зайнявся жовто гарячою загравою. Там здіймалася примара. Гей, Діку. гукнув Ріос по радіо. Ти там ще живий? Я перевіряю, почувся приглушений голос. Рухається? запитав Лонг. Так. У наш бік? Запала мовчанка. Прямо в лоб, перелякано промовив Свенсон. Орбіти перетнуться за три дні. Та ти з глузду з'їхав, заволав Ріос. Ні. Я перевірив чотири рази. І що ж тепер робити? Розгублено мовив Ріос. Дехто мав клопіт із кабелями, їх треба було укласти ідеально точно, аби магнітне поле сягнуло найбільшої потужності. У космосі і навіть у повітрі це не мало би великого значення. Кабелі самі розташовувалися як слід, щойно по них пішов би струм. Тут, проте, було інакше. По всій поверхні уламка прокладалися канавки, в які мали лягти кабелі, і якби при цьому було допущено. Похибку всього в кілька мінут від розрахованого напрямку виникло б скручувальне зусилля, що неминуче призвело би до втрати дорогоцінної енергії. Тоді довелося би заново прокладати канавки, переносити кабелі і знову їх вморожувати. Стомлені люди ниділи над цією марудною роботою, і тут раптом пролунав наказ всі на монтаж двигунів! Утильники не із тих, хто полюбляє дисципліну. Почулися бурчання, лайка, ремстування. Адже треба було демонтувати двигуни, яких ще навіть не чіпали, переносити їх на другий кінець уламка, впаювати в кригу у потрібних місцях і протягувати по всій поверхні троси й кабелі. Отже минула майже ціла доба, поки хтось не глянув вгору. Ова! вихопилося у нього. Разом з кількома слівцями не для друку. Його сусід і собі підвів голову, щоб мені очі повилазили. І тепер на небо витріщалися вже всі, вражені дивовижним видовищем. Погляньте лише на примару. Вона розросталася по всьому небу, немов гнійна виразка. Всі зауважили, що вона збільшилася вдвоє, і стали дивуватися. Чому ніхто не помічав цього раніше. Роботу покинули і тісним кільцем оточили Теда Лонга. Летіти ми не можемо, почав він. Щоб повернутися на Марс, пального не вистачить. Аби захопити інший уламок, вже немає оснащення. Отже, ми мусимо лишатися тут. Примара наближається до нас, бо вибухи змінили нашу орбіту. Ми можемо знову змінити її. Продовжуючи й далі вибухи, але тут підривати більше не можна. Спробуймо з протилежного боку. Вони взялися за справу із шаленою енергією. Їхній запал підігрівався щопівгодини, коли на обрії виростала примара щоразу більша і загрозливіша. Лонг не був зовсім певен, що у них щось вийде, навіть якщо реактивні двигуни. Спрацюють при дистанційному керуванні. Навіть за умови налагодженої подачі води, а для цього потрібно було вбудувати резервуар просто у крижані надра уламка, встановити там випромінювачі, які б випаровували рушійну рідину. Все одно навіть тоді не було певності, що уламок, не скріплений магнітними тросами, не розсиплеться під дією руйнівної напруги. Готово! Почув лонг по радіо. Готово. підтвердив він і увімкнув контакт. Він відчув, як все навкруги задвихтіло. Розсип зірок на екрані, налаштованому на далекий кінець уламка, задрижав, далині замерехтів пінистий рій стрімкої навали крижаних кристаликів. Запрацювали. почувся крик. Вимкнути двигуни Лонг ніяк не наважувався. Впродовж шести годин вони вивергали киплячі струмені, перетворюючи у пару і викидаючи в простір кригу, в яку були вбудовані. Примара настільки наблизилася, що всі позалишали роботу і вже не зводили зачарованого погляду від громаддя, що затулила все небо. Вона була більшою за сам Сатурн. Кожна виїмка і тріщина на поверхні примари вирізнялися чіткими рубцями, та коли вона перетяла орбіту їх уламка, той уже встиг проскочити на півмилі вперед. Двигуни замовкли. Лонг зіщулився у кріслі і затулив очі руками. Вже два дні він не мав ані різки в роті. Зараз, щоправда, міг і поїсти. Інші уламки та кільця були далеко і не могли їм загрожувати, навіть якби котрий із них і почав наближатися. Свенсон тим часом виліз із корабля. Весь час, поки я дивився, як та клята скеля суне на нас, промовив він. Я знай твердив собі. Не може цього бути. Ми не допустимо. Хай йому грець. Але ми всі перенервували, підтримав його Ріос. Ти бачив Джима Дейвіса? То то я ж позеленів. Та й я сам перетрусився добряче. Справа не в тому, помреш ти чи ні. І хоч я знаю, що то безглуздя, але знаєш, мені не виходила із голови погроза моєї дори. Якщо ти загинеш, то я тобі покажу, де раки зимують. Це не ідіотизм. Думати про це в такий момент. Слухай. не витримав Ріос. Ти хотів одружитися, ото й маєш. І не треба пхатися до мене зі своїми сімейними проблемами. Скована в єдине ціле флотилія поверталася на Марс, від якого їх відділяли неосяжні простори космосу. Щодня вони долали відстань. На яку по дорозі сюди потрібно було дев'ять днів? Тедлонг оголосив аврал. Синхронізувати роботу двигунів 25 кораблів, вбудованих у крижану брилу і неспроможних рухатися чи маневрувати самостійно, було вельми складно. Першого ж дня польоту почалися хаотичні ривки, які мало не повитрясали з усіх нутрощі. Потім Стрімке наростання швидкості припинило цю жахливу тряску. Під кінець другого дня вони вже летіли зі швидкістю понад 100 тисяч миль на годину, але стрілка невпинно рухалася, сягнувши позначки в один мільйон, і нарешті перевалила через неї. Лишені з корабля Лонга, який правив за ніс крижаної споруди. Можна було провадити спостереження в всіх напрямках. Лонг ловив себе на тому, що напружено спостерігає за космосом, чекаючи, що зірки почнуть зісковзувати назад і ось ось замиготять по боках їхнього багатосекційного корабля. Такою неймовірною була їх швидкість. Звичайно ж, нічого такого не ставалося. Зірки лишалися прикутими до чорної завіси космосу. Незворушно споглядаючи людей із таких недосяжних далей, що зводили на нівець будь-яку швидкість поки що під людському генію. Скарги посипалися за кілька днів. Справа була не в тім, що команда позбавилася змоги ширяти у космосі. Ні. На них тиснула сила, значно більша за звичайне штучне гравітаційне поле кораблів. Це був наслідок шаленого прискорення, що вони його зазнали. Сам Лонг був смертельно виснажений і причавлений немилосердним тиском до гідравлічної прокладки крісла. Довелося, що три години на одну годину вимикати двигуни, і Лонга це сильно злостило. Адже відтоді, як він востаннє бачив в ілюмінатор свого, тоді ще самостійного корабля, далеку цятку Марсу. Минуло вже більше року. Що могло статися за цей час? Чи ще існує колонія? Непокоячись чимраз дужче, Лонг щодня посилав на Марс радіосигнали, використовуючи об'єднану енергію 25 двигунів. Відповіді не було, та він і не чекав її. Марс і Сатурн перебували тепер по обидва боки від Сонця. І поки кораблі не піднімуться над екліптикою досить високо, жоден сигнал не зможе прорватися крізь плетиво перешкод. Над зовнішнім краєм пояса астероїдів вони досягли максимальної швидкості. Короткі струмені з одного бічного двигуна, потім з другого, і велетенський льодяний корабель розвернувся кормою наперед. Знову потужно заревів комбінований задній двигун, але тепер він уже гальмував їхній рух. Вони пройшли в ста мільйонах миль від сонця і ринули по кривій до Марса. Коли до Марса залишався лишень тиждень шляху, вони вперше отримали відповідь на свої сигнали. Імпульси були уривчасті, чутні і майже зовсім нерозбірливі. Але головне, вони долинали з Марса. Земля і Венера перебували у зовсім протилежних напрямках. Отож, сумніви відкидалися. Лонг трохи заспокоївся. У кожному разі на Марсі все ще є люди. За два дні дороги до Марса надійшли чіткі і сильні сигнали. Їх викликав Сенков. Здоров, був, синку! У нас тут зараз третя година ранку. Ніякої не маєш поваги до віку. Прямо з ліжка стягнули. А мені дуже прикро, сер. Дарма. Я ж сам так звелів. Навіть питатися, страшно, синку, у вас є поранені? Хтось, може, загинув? Ні. Усі живі здорові, сер. Усі до одного. О, а як із водою. Щось залишилося? Лонг відповів якомога байдужішим голосом Вистачить. Ха -ха. Тоді вертай якнайскоріше додому. Звісно ж, без зайвого ризику. Отже, наші справи кепські. Ну, не так, щоб дуже, але коли вас чекати? Через дві доби. Протримаєтесь тільки? Мушу. Через сорок годин Марс виріс у яскраво оранжеву кулю, яка заповнила всі ілюмінатори, і крижина корабель вийшла на останню спіраль перед посадкою. Поволі, казав сам до себе Лонг, поволі. Навіть розріджена атмосфера Марса, якби вони увійшли в неї, не зменшивши швидкості. Могла би завдати кораблю непоправної шкоди, оскільки їх орбіта пролягала набагато вище від Марсової екліптики, вони летіли по спіралі із півночі на південь, спершу під ними промчала одна біла полярна шапка, потім друга, трохи менша, з літньої півкулі, далі знову велика і знову менша. Інтервали між ними все більшали, планета наближалася. Невдовзі вже стало виразно видно окремі обриси ландшафту. Приготуватися до посадки скомандував схвильованим голосом Лонг. Сенков з усіх сил намагався триматися спокійно, а це давалося нелегко, бо експедиція мало не спізнилась. Однак все обійшлося якнайкраще. Ще кілька днів тому він навіть не був певен, чи вони живі. Здавалося не просто вірогідним, а навіть майже неминучим, що десь у незвіданих просторах між Марсом і Сатурном носяться їхні замерзлі трупи, нові небесні тіла, що колись були живими істотами. Останні тижні члени комісії торгувалися з ним. Через дрібниці. Вони вимагали його підпису для додержання законності. Угода мала бути укладена за взаємною і добровільною згодою. Але Сенков розумів у разі його категоричної відмови вони заплющать очі на формальності і почнуть діяти односторонньо. Хільдер, без сумніву, мав здобути більшість голосів на виборах, і його привічники могли навіть... Піти на ризик викликати співчуття до Марса. Сенков максимально затягував переговори, даючи комісії підставу вважати, що він ось ось капітулює. Проте, після розмови із Лонгом, Сенков відразу погодився на всі умови. Того ж дня, через кілька годин, перед ним уже лежали документи, і він. Позираючи на журналістів, звернувся до комісії з останньою заявою. Загальний імпорт води з Землі становить 20 мільйонів тонн щорічно. Він скорочується у міру того, як ми вдосконалюємо нашу водогінну систему. Якщо я підпишу, погоджуючись тим самим на ембарго, то наша промисловість буде паралізована. Зникне будь-яка перспектива подальшого розвитку, я не думаю, що земля ставить собі саме таку мету. Він поглянув на членів комісії, але лиховісний блиск їхніх очей не пом'якшав. Останнього прихильника Марсу давно вже вивели з комісії, а решта всі як один були налаштовані вороже. Вони були представниками партії. Хільдара. Голова комісії роздратовано зауважив. Ви вже говорили про це. Знаю. Але раз я готовий підписати, то хочу, щоб були поставлені всі крапки над «і». Отже, земля твердо вирішила покінчити із нами. О, ні, звичайно, ні. Земля зацікавлена лише у збереженні своїх. Непоновлюваних водних ресурсів тільки й всього. На землі півтора квантильйона тонн води. Ми не можемо поділитися своєю водою. пихато заявив голова. І Сенков підписав саме такі слова він і хотів почути. Земля має півтора квінтильйона тонн води. І не може нею поділитися. І ось тепер, через півтори доби після цих подій, члени комісії і репортери чекали під куполом космопорту. Крізь грубе, вигнуте скло виднілася гола пустильна територія марсіянського космодрому. То скільки ми ще маємо чекати? невдоволено запитав голова комісії. І взагалі. Я перепрошую, на що ми, власне, чекаємо? Дехто із наших хлопців побував у космосі за астероїдами, відповів Сенков. Голова комісії зняв окуляри і протер їх білосніжною хустинкою. І оце вони повертаються? Так. Голова знизав плечима і багатозначно поглянув на репортерів. Біля другого вікна у сусідній, меншій кімнаті, скупчилися жінки та діти. Сенков обернувся, аби глянути на них. Він теж волів би бути з ними, теж хотів перейнятися їхнім хвилюванням та нетерплячкою. Адже він, як і вони, чекав більше року. Він, як і вони, знову й знову повертався. До думки, що ті, кого вони виглядали, можуть загинути. Он, бачите? сказав Санков, вказуючи рукою у вікно. Точно, підхопив один із репортерів. Корабель. Із сусідньої кімнати почулися збуджені вигуки. То був ще не корабель, а лишень блискуча цятка, що світилася крізь сиву хитку хмарку. Хмарка росла, аж поки не набула певних обрисів. Вона простяглася по небу подвійною смугою. Нижні кінці її розходилися на обидва боки і задиралися догори. Хмарка наблизилась і яскрава цятка на її верхньому кінці перетворилася на подобу циліндра. Поверхня циліндра була нерівна і скеляста, а там, де падали сонячні промені, вона відкидала сліпучі відблиски. Циліндр знижувався із незграбною забарливістю космольотів. Ось він, завис на мить, спочиваючи, немов на багатотонній віддачі викидуваних струменів пари. Він був схожий на стомлену людину в кріслі. Під куполом запала тиша. Жінки і діти в одній кімнаті. Члени комісії і репортери в іншій, заціпенівши неймучі віри, дивилися вгору. Посадкові ноги циліндра під нижніми соплами торкнулися поверхні і м'яко занурилися у сипучу гальку. Двигуни замовкли, і громаддя корабля застигло непорушно. У куполі. Так само панувала тиша. Із величезного корабля вибиралися люди, їм належало спускатися вниз дві милі у черевиках з шипами та ще й з льодорубами в руках. На тлі сліпучої поверхні вони були схожими на мурах. Дивлячись на крижаного гіганта, один із репортерів видушив із себе запитання Що воно таке? Це? спокійно відповів Сенков. Це брила речовини, яка оберталася довкола Сатурна у складі його кілець. Наші хлопці прилаштували до неї капсули двигуни і переправили на Марс. Як бачите, кільця Сатурна це гігантські брили чистої криги. Його голос лунав серед мертвої тиші. Ця схожа на корабель брила всього на всього гора твердої води. На землі вона б розтанула, а може б, розсипалась під тиском власної ваги. На Марсі холодніше, та й сила ваги менша. Тому тут їй це не загрожує. Звичайно, щойно ми добре налагодимо справу, ми повідкриваємо водні станції і на місяцях Сатурна і Юпітера та й на астероїдах. Ми будемо збирати такі шматки у кільцях Сатурна і відправляти на ці станції. Повірте, наші утильники у цій справі великі мастаки. Води ми будемо мати скільки завгодно. Об'єм брили, яку ви бачите, неповна кубічна миля. І це приблизно стільки, скільки земля поставила б нам за 200 років. Так, на зворотню дорогу, яку хлопці подолали за п'ять тижнів, вони витратили майже сто мільйонів тонн води. Але ви погляньте на цій громаді не видно навіть щербинки. Ви записуєте, шановні, він звернувся до репортерів, щоб вони та й не записували. А ось іще дещо. Підняв руку Сенков. Землю страшенно непокоїть, що її водні запаси вичерпуються. Вона має, мовляв, лише півтора квінтильйона тонн. Вона не може нам виділити з того ані тонни. Ви записуєте? Пишіть, пишіть. Отож, ми, жителі Марса, вболіваючи за долю землян, не хочемо, аби їх спіткало непоправне лихо. Пишете? Так ось. Ми, марсіяни, готові продавати землі воду по мільйону тонн за помірковану плату. А років через десять ми готові продавати навіть кубічними милями. Запишіть, що хай земля не хвилюється. Марс продасть їй стільки води, скільки їй буде потрібно. Голова комісії нічого не чув. Він стояв. І відчував, як на нього звалюється майбутнє. Немов у тумані, він бачив, як репортери посміхалися, несамовито записуючи. Вони посміхалися. Він знав на землі ці посмішки перетворяться на хромовий регіт. Він бачив подумки, як заходяться реготом цілі континенти, коли до них дійде звістка про цю. Ганебну поразку. Щойно їм стане відомо, що Марс побив антимарнотратників їхньою ж власною зброєю. А ще голова комісії бачив глибоку, чорну, як космос, прірву. Безодню куди безповоротно канули усі політичні надії Джона Хільдера. А також будь якого іншого противника космічних польотів на землі. Ну і, звичайно ж, його самого. У сусідній кімнаті плакала від радості Дора Свенсон, а Пітер, який за той час витягся вгору на два дюйми, знай підстрибував і вигукував татку, татусю тусику!» Річард Свенсон щойно ступив на поверхню Марса і рушив до купола. Обличчя його було добре видно крізь прозорий силікон шолому. Слухай, ти коли-небудь бачив, щоб чоловік ось так отсяяв від щастя? вигукнув Лонг. Може, все ж таки в родинному житті справді щось є. Та припини, зневажливо кинув Ріос. Просто просто ти надто довго пробув у космосі. Айзек Азімов. Марсіянський шлях. Читав Руслан Алексію. Дякую, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Підпишіться на канал. Подобайте дане відео та розповсюдьте інформацію у соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Ви можете стати спонсором у YouTube або ж скористатися посиланнями на картку Монобанку чи Патреон у описі до відео. Але найголовніше: підтримуємо Збройні Сили України, віримо у нашу перемогу, читаємо! Розмовляємо і думаємо українською. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!